Ви все ще надієтесь, що карантин в Польщі пройде і послаблення будуть уже постійно. Так ось, друзі, я вам хочу нагадати, що рівно рік тому в Польщі 4 травня, так само як і сьогодні, 4 травня 2021 року, відкривалися торгові центри. Пізніше я вам хочу, друзі, нагадати, що була відміна масок на свіжому повітрі. Тому чекайте, що і зараз буде відміна масок а саме з 15 травня на свіжому повітрі. І, звичайно ж, в приміщеннях вам треба буде їх одягати, тому що коронавірус знову ж таки приближується до нас. А саме новий вид індійського коронавірусу, який прогнозують в Польщі, що він подасть четверту хвилю, яка знову ж таки призведе до повного закриття і до четвертого локдауну в Польщі. І також, друзі, як міністр охорони здоров'я Польщі наголосив, що це щеплення, яке ви робите зараз, так або ж зробите, я ні в якому разі кажу, що воно не, не захищає від коронавірусу, який існує на даний момент. Але у всякому випадку, міністр охорони здоров'я наголосив, що це щеплення, яке ви зробите зараз, воно не забезпечить вам. Захист перед індійським штампом коронавірусу, який вже прийшов до Польщі. Наразі ми маємо спад захворюваних, але це поки що наразі. І я не хочу вас, друзі, радувати приємними новинами, адже приємні новини, вони як наразі. Тимчасові. І все, друзі, може змінитися в будь-який момент, і знову четвертий локдаун до нас прийде, і знову ми будемо скрізь в масках ходити, і знову нас не будуть випускати з дому, тому що будуть нові свята, і не можна буде скупчуватися в великих кількостях осіб. Ну що зробиш, друзі? Я не знаю, яка моя думка, тому що мені це все набридло. Реально, я щоб поїхати додому в Україну, повинен заплатити в ту сторону, щоб не сидіти там дуже довго на тому карантині, а потім ще повернутися. В Польщу і знову ж таки тут робити тест. Хоча як я тут зроблю вакцинацію, вона мене не захистить від майбутнього коронавірусу. І так, друзі, ми живемо. Тому ви пишіть свою думку в коментарях під цим відео, я її обов'язково прочитаю, прийму до уваги, тому що це виключно моя думка, а не думка інших людей. І я просто собі вирішив поділитися своїми думками із вами. Добра вам, друзі, і міцного здоров'я. Побачимось!